З початку повномасштабного вторгнення чимало українців, котрі залишились у тилу, долучились до волонтерства. Збори гуманітарної допомоги як для цивільних, так і для військових на постійній основі відбуваються й у Луцьку. Так, з перших днів війни займається волонтерством і лучанка Ольга Валяник. Однак під час збору військової допомоги волонтерка натрапила на непередбачену волонтерством комерційну діяльність. Про це лучанка розповіла на своїй сторінці у Інстаграмі. Вчора ми дізналися про інший вид комерційної діяльності, який майстерно зміксували з волонтерською діяльністю. Один лучанин, Назар Трикуш, який активно продає амуніцію для військових і в якого ми також мали нещастя спробувати купити бронежилети, абсолютно без проблем робив свою націнку на критично необхідні товари для ЗСУ. Волонтерка зазначила, що нічого немає проти бізнесу, адже це єдине, що може нині стабілізувати економіку в країні. Однак цей випадок вважає справжнім неподобством у теперішній час. До транспортування товарів, його пошуку, перетину кордону на волонтерських засадах були залучені люди, які щиро вірили, що умовні тактичні рукавички чи наколінники йдуть не у персональний магазин Назара, а бійцям ЗСУ. За словами волонтерки, націнка чимала. До прикладу, на рукавицях – 200 гривень, на наколінниках – 600, а на броні – до 20 євро до кожного бронежилету. Тепловізори і взагалі за вдвічі збільшеною ціною. Це попри те, що набір захисту для військових нині у дефіциті і без того вартує дорого. Та ось жодних проблем у цьому сам лучанин Назар не бачить. Свої дії він пояснює тим, що ставить націнку для того, аби на неї купити більше броні і передати її безплатно тим, кому вона потрібна. Однак жодних підтверджень реалізації цього наміру і досі немає. Якщо я роблю націнку, це не означає, що я заробляю. Якщо я роблю націнку, це не означає, що я її ложу собі в карман. Є просто класи людей, їх дуже багато, до речі, з Харкова приїхали, з Києва до нас в місто, і по-різному себе поводять. Є люди, які можуть платити, а є люди, які просять про допомогу і не можуть заплатити. Але так само воюють, так само стоять на фронті і так само захищають нас. Тому націнка була, буде і нікуди вона не дінеться. І ці гроші будуть використані так, як я вважаю за потрібне. Сам ж чоловік у своєму відеозверненні усі звинувачення в свою сторону навідріз відкидає. Вся діяльність, все, що я зробив, вона задокументована, вона є. І відповідним органам на судах я готовий відповідати і готовий це все пояснити. У поліції ж поки про цей інцидент нічого не відомо. Тим часом в Україні досі існує дефіцит із забезпеченням воїнів, що на передовій, амуніцією. І доки хтось думає, як би заробити, ті, хто боронять нашу країну від рашистів, залишаються без захисту.